Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні середа, 23 вересня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Ремонт вулиці Богдана Хмельницького триває. 200 продуктових наборів передали сім'ям учасників АТО. Футбольний клуб «Буковина» останні 2 місяці показує непогані результати. Ремонт вулиці Богдана Хмельницького триває. Сьогодні чи не найголовніше питання – яким буде дорожнє покриття? Наразі пропонують 2 варіанти – бруківка та асфальт. Про вже виконані на цій вулиці роботи та про те, що ще мають тут зробити – дивіться далі. Сьогодні на вулиці Богдана Хмельницького на ділянці від Університетської до Горького вже укладено 2 шари асфальту. Завезено 10 опор для вуличного освітлення, які вже завтра тут встановлюватимуть. Продовжується робота там по заміні ще 5 касликів, які вже нижче вулиці Льва Толстого. Але зараз виникло питання щодо дорожнього покриття. Місцеві жителі висловили побажання, аби ця вулиця була заасфальтована, а місцева влада переконана, що бруківка – це більш практичний і довговічний матеріал. Питання зараз підняли мешканці по поводу асфальту, але яке буде рішення прийнято, це ще ніхто, кінцеве рішення ніхто не приймав. Я можу лише сказати свою особисту думку, значить, як мешканця, як людину, яка десь працювала, працює чуть-чуть з дорогами, я би все-таки в історичній частині міста таке ставив бруківку. Раніше історично ця вулиця до першого капремонту була у бруківці. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Голови 4 облдержадміністрацій отримали догани від прем'єр-міністра. Кабмін виніс догани головам обласних державних адміністрацій Рівненської, Хмельницької, Запорізької та Чернівецької областей за низький рівень приєднання до єдиного реєстру Міністерства юстиції України. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у ході виїзного засідання Кабміну в Полтаві. Також Кабмін оголосив попередження головам облдержадміністрацій Волинської, Черкаської, Миколаївської, Херсонської і Сумської областей. За минулу добу в Чернівцях та області трапилось 2 пожежі, які, на щастя, вдалося ліквідувати. Яка причина виникнення полум'я, чи є постраждалі та яких збитків було завдано – детальніше про це дивіться в нашому наступному матеріалі. Близько 20:30 на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу, що виникла в Чернівцях по вулиці Яворівській. Там горів дачний будинок. Повідомлення надійшло від мешканців сусідніх будинків, які помітили пожежу вже тоді, коли вогонь поширився по всій будівлі. Верховий дачний будинок, він повністю був охоплений вогнем, було охоплено 1-й, 2-й поверх та кришу. Будинок був дуже багато, великої пожежної навантаги, було дуже багато речей, меблі, багато будматеріалів, повністю чердак був забитий речами домашнього вжитку та будматеріалами. Окрім того, у будинку знаходився газовий балон, який міг вибухнути. Вогнеборці охолодили балон та винесли його на вулицю. Через 2 години вогонь площею 150 квадратних метрів було ліквідовано та врятовано сусідній будинок. Петро Гайдащук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Новий автобус коштує зараз більше 1 мільйона гривень. Для перевізників це просто непідйомні кошти. Тому вирішили латати те, що є. На автомобільній базі постійно проходять капітальний ремонт, транспортні засоби, які вже, здавалось би, від'їздили своє. Як старим автівкам дарують нове життя, дивіться у сюжеті Надії Величко. Двигуни та ходова частина у автобусів «Богдан» зношені, втім, не так сильно. Найбільше страждають кузов та салон. Керівники скаржаться, грошей на оновлення парку просто немає. Набагато дешевше ремонтувати те, що вже є. Повністю капітальний ремонт – це десь порядка 100 тисяч гривень один автобус. Причому ці гроші, от, вони в тариф не закладені.
І причому це не то, що у нас якийсь одиничний випадок. Ви бачите, скільки машин, і це у нас конвейери йде, одна машина виїжджає, друга заїжджає, потім знову виїжджає, заїжджає, і так практично безперервно. У спеціальному боксі машину ремонтують і ззовні, і в салоні. Часто під шаром покриття, яке замінює підлогу, залізо і ржаве, а подекуди навіть трохи прогниле. Деякі елементи переварюють повністю. Кузовні роботи, то тут велика кількість матеріалів, зварювальні роботи, спеціалісти потрібні, чого зараз, як кажуть, і в день з вогнем не знайдеш, гарних слюсарів, зварювальників. Ну а далі це вже справа техніки. Після того, як закінчують внутрішні і зовнішні роботи, машину відправляють на СТО. Там її передивляються механіки і тільки після цього випускають на маршрути. Вартує така переробка, недешево жаліються перевізники. Але поки що альтернативи такому ремонту немає. Ми вже боремося для того, щоб нам підвищили на 50 копійок 7 місяців. Я рахую, що це чисто бюрократія, і цим вже всюди все. Всі знають, всі інстанції, і нам тільки відписки, і ми не маємо можливості утримувати автомобілі. Щоденно в Чернівцях на маршрути виходить більше 260 автівок. Надія Величко, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Програма транскордонної співпраці Румунія-Україна-Молдова триває вже багато років. Одним з найдорожчих проєктів є медицина в надзвичайних ситуаціях та випадках – швидка відповідь транскордонним викликам, що реалізується на базі Новоселицької центральної районної лікарні. Що вдалося зробити за грантові кошти та що ще планується в рамках проєкту – далі у сюжеті. Проект «Медицина в надзвичайних ситуаціях та випадках. Швидка відповідь транскордонним викликам», що реалізується на базі Новоселицької центральної районної лікарні, розпочався в грудні 2013 року. Участь в ньому виникла з потреби, адже після повеней 2008 року, де постраждало чимало осіб, продемонстрував необхідність розвивати екстрену медицину. Тому ми вирішили саме зайнятися тим, щоб покращити умови операційного блоку. Це перша частина. Друга частина – це забезпечення і доставки, тобто санітарного транспорту, який нам потрібен для того, щоб хворий, там, де ми вже його забрали з місця, де він отримав ту чи іншу травму, пошкодження, ми вже починаємо працювати, надавати кваліфіковану медичну допомогу під час транспортування і безпосередньо вже тут. В операційному блоці районної лікарні є 4 приміщення для проведення різних операцій, де за кошти проекту зробили капітальний ремонт. Зокрема, мова йде про систему очищення та знезараження повітря та закупівлю безтіньових ламп. Ну, він зроблений відповідно до тих вимог, які на сьогоднішній день. Наша лікарня була побудована в 72-му році, тоді, звичайно, були одні вимоги до операційного блоку. На сьогоднішній день вони вже змінились дуже багато. І дякуючи цій програмі, в якій ми приймаємо участь, ми провели цей капітальний ремонт, не ми, будівельники, відповідно, але на сучасному рівні. Окрім покращення матеріально-технічної бази в лікарні, проводились і різні тренінги та інфосесії, під час яких медичні працівники України, Румунії та Молдови обмінювались досвідом. Організатори концептуально підійшли до відбору кандидатів, і по факту ми маємо представників всіх рівнів надання медичної допомоги, які існують на сьогоднішній день на теренах Буковини. Мова йде про медичних працівників центрів первинної медико-санітарної допомоги, як первинного рівня Заставнівського та Новоселицького районів. Мова йде про представників центральних районних лікарень, як представників другого, вторинного рівня надання медичної допомоги та на третинному рівні. В цьому форумі брали участь представники лікарні швидкої медичної допомоги та Буковинського медичного університету. Також у рамках проекту планується закупити 2 оснащені реанімобілі для Новоселицької районної лікарні. На даний момент ми один з небагатьох проєктів в області, які його продовжили, але ми розвиваємося, і я думаю, що з ймовірністю 90% всі завдання, які перед нами стоять, будуть виконані.
Я думаю, що встигнемо, тому що залишилась основна частина, от важка частина, вона вже пройшла, це ремонт, який тягнеться дуже довго. Закупівля техніки і проведення додаткових інфосесій. Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Дві сотні продуктових наборів для сімей учасників АТО. Релігійна громада міста в співпраці з владниками організувала благодійну акцію з надання допомоги сім'ям учасників бойових дій на Сході. Окрім першочергових продуктів харчування, благодійники закупили і чимало солодощів для малечі. Більше вже за мить. Для людей, які зазнали певних психологічних травм, будь-яка допомога є підтримкою і таким добрим жестом для реабілітації їхнього фізичного стану та духовно-емоційного стану. Тому дана акція направлена на те, щоб підтримати і підкріпити людей, які опинилися в даних тяжких обставинах життя. Чергову благодійну акцію для сімей учасників антитерористичної операції організували в рамках соціального конкурсу міської ради. Переможцем стала регіональна благодійна асоціація «Сім'я і здоров'я», які закупили для сімей бійців 200 продуктових наборів та багато іншого. Акція розрахована на 200 продуктових пакетів і 200 пакетів солодощів для дітей. 10 тисяч гривнів – це з міського бюджету виграні кошти, і 15 тисяч гривнів ми доклали, щоб провести цю акцію. Також буде гуманітарний одяг. В кожен набір входять першочергові продукти харчування, такі як гречана крупа, олія, цукор, сіль та інше. Організатори кажуть, обрали ті сім'ї, які потребують такої допомоги в першу чергу, однак на цьому зупинятись не будуть. Ми вибрали самі нужденні сім'ї, самі малозабезпечені. Але якщо Бог допоможе, то ми надіємося, щоб ще зробити акцію і на залишившихся 274 сім'ї. Сім'ї учасників АТО раді навіть такій відносно незначній допомозі від благодійників, адже головне те, що про них пам'ятають. Приємно, звісно, дуже вагомі подарунки. У мене багатодітна сім'я. Я думаю, що потрібна перш всього увага. Це приємніше. Велике дякуємо за їхню організацію, за все, що вони для нас роблять. Але наші чоловіки йшли не за цього, а за того, щоб був мир, щоб їхні діти були вільними. Іван Бочелинський, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Напередодні відзначення Дня туризму та святкування 607-ї річниці Чернівців мер міста особисто зустрівся зі студентами Київського торгівельно-економічного інституту. Обговорили з майбутніми фахівцями туристичної галузі ключові проблеми та головне – перспективи розвитку туризму в місті. Більше у сюжеті. Обговорюючи подальший розвиток міста, в тому числі і в туристичній галузі, мер Чернівців відзначив важливість впроваджених реформ, завдяки яким влада разом з молоддю матиме змогу досягти значних зрушень. Ще одним важливим важелем є і співпраця з Європейським Союзом. Яка надає громадам більше прав, більше повноважень, більше коштів для того, щоб реалізовувати ті наші завдання, які перед нами стоять, забезпечувати нормальне функціонування міста і комфорт в ньому. Ми за останні, скажімо так, півтора року дуже сильно і дуже так потужно відновили і налагодили співпрацю з міжнародними фондами різноманітними, з європейськими фінансовими структурами. За словами мера, саме ці два аспекти стануть потужною основою для розвитку Чернівців, в якому молодь та студентство відіграватиме важливу роль. Однак на шляху до цього потрібно вирішити і низку існуючих проблем. Це транспортне сполучення з іншими містами, це дороги міжміські, це залізничний транспорт, який скорочується, на жаль, останні роки, авіатранспорт. Це все те, що має забезпечити нам розвиток. Але не дивлячись на це все, з оптимізмом дивимося в майбутнє. Враховуючи те, що чернівці роблять ставку на розвиток саме туристичної галузі, студенти торгівельно-економічного інституту поцікавились можливістю участі у цих процесах. Ми вважаємо, що нам жити в цьому місці і нам його потім розвивати, і хотілося б якось долучатися не тільки як волонтери,
а дійсно, щоб залучали студентів, чи можливо такі, ну, чи вбачаєте ви взагалі подальшу співпрацю з молоддю? Звісно, прагнення студентів зробити місто кращим у міській раді підтримують, особливо беручи до уваги те, що чернівці братимуть участь у конкурсі на звання культурної столиці, який відбудеться вже у 2024 році. Зрозуміло, що по закінченні навчального закладу у кожного буде своя життєва широка дорога. Але якщо хтось виявить бажання працювати в органах місцевого самоврядування чи в комунальних підприємствах, ми тільки цьому раді, тому я думаю, що більш практично ми можемо формувати і групи, і залучати студентів до участі як волонтерів в багатьох таких масових заходах, культурних заходах. Іван Бочелинський, Денис Номенко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». І до новин спорту. Майже новий склад футбольного клубу «Буковина» за останні два місяці показує досить непогані результати. Нове керівництво та тренерський склад прикладають максимум зусиль, щоб стати на шлях, який виведе команду на новий якісний рівень. Тому робота триває щоденно, і її успіх залежить як від керівництва, так і від самих гравців. Звісно, не обходиться і без проблем. Більше про це дізнавався Петро Гайдайщук. Футбольний клуб «Буковина» протягом останніх декількох місяців демонструє непогані результати та бажання рухатися вперед. Одним із факторів, які рухають команду, є оновлений склад гравців. Одним із новачків є Олексій Красов, грає за «Буковину» два місяці. До цього спортсмен був у складі другої ліги донецької команди «Металург». Він, як і 10 нових приїжджих футболістів, на відміну від своїх місцевих колег по команді, змушені проживати в одному із готелів міста, де умови в номерах не є цілком задовільні. Дехто з хлопців хотіли б кращих умов, але розуміють становище клубу, тому в майбутньому надіються на краще. Мабуть, таких немає. Все задовільняє нас більш-менш, окрім проживання, може. Хотілося б трохи покраще. Так, я ж кажу, все у нас добре, все нормально, працюємо. Якби, якщо такі умови для нас якби, є, то я думаю, що на даному етапі це все, що можливо, наприклад, з боку керівництва клубу. Якщо вони будуть сам покращені, то ми будемо тільки запити. Наразі маємо те, що маємо. Зізнаються молоді футболісти в тому, що їм приємно відчувати підтримку вболівальників, адже порівняно із клубами, в яких їм раніше доводилось грати, підтримка в Буковини є найпотужнішою. Дуже гарно. Я дуже задоволений, як ставляться тут вболівальники до нас, як вони нас підтримують, скільки людей приходять на стадіони. Бо так, як було в «Металурзі», таких людей не було. Так команди не підтримували, і не було так багато вболівальників на стадіоні у нас, як тут приходять люди і підтримують нас. Це дуже приємно і це дуже допомагає нам на полі. Що стосується умов праці, то клуб забезпечує спортсменам заробітну плату згідно вкладеного контракту, дворазове харчування для мешканців готелю та поле для тренування. Кожному тренуванню передує теоретичне заняття, де гравці разом із тренером виправляють помилки та роблять висновки, винесені із досвіду попередніх ігор. Тренуються гравці клубу по 2 години 6 днів на тиждень, адже, як зазначає помічник головного тренера Богдан Самардак, склад команди є новим та не досить досвідченим, тому щоб досягти високого результату, потрібно наполегливо працювати. Не просто тому, що ми зібралися майже нова команда, і цей процес не буває за тиждень. Тому зараз все робиться, що ми з цього, скажімо, матеріалу, який в нас є, максимально набрали кількість очків і зимою докомплектувалися, ну, скажімо так, більш серйозними футболістами, тому що не просто вирішив такі задачі, де в тебе немає кваліфікованих футболістів. За словами пана Богдана, є певні проблеми із тренувальною базою, адже центральний стадіон «Буковина» все ж таки у більшості призначений для матчів, тому тренуватись приходиться на іншому стадіоні, де футболістам не завжди раді. Для команди, яка ставить якісь завдання, я думаю, що вже повинно бути ще 2 гарних тренувальних поля. Скажімо, одно з них – Мальва, де ми тренуємося, але не завжди ми тут, скажімо так, не завжди нам тут раді, я б, може, так сказав, не хочу ображати, кому ми не раді, але, ну, нема цього, що ми можемо в будь-який час, якщо у нас падає дощ, ми сюди приїжджаємо і ми маємо тут своїх 2 години. Ну, чому так, я не знаю. Петро Гайдащук, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Вихідними в Чернівцях відбудеться забіг «Буковинська миля». Спортивний захід в місті є традиційним і проводиться 11-й рік поспіль. До бігу можуть долучитись як звичайні городяни, так і відомі люди. Переможців забігу чекатимуть цінні призи.
Міжнародні змагання з бігу «Буковинська миля» вже в 11-й відбудуться в Чернівцях. Можливість та зацікавленість у проведенні спортивного заходу організатори називають ніяк інакше, як перемогою. Тільки за одного, за популяризацію спорту, за те, щоб як можна більше наші діти, наші внуки могли займатися спортом, дивитися, що це краще, ніж щось друге робити. І я всіх з цим дійсно вітаю, тому що це дійсно для нас це велика перемога виходити 11-й рік підряд. Цього року очікують рекордну кількість учасників масового забігу. Це число сягає тисячі осіб. Після масового забігу розпочнеться елітне змагання, а саме чемпіонат України з бігу на одну милю в різних вікових категоріях, як серед чоловіків, так і серед жінок, кількість яких, за словами організаторів, цього року збільшилась. Тому що є вже попередні заявки, участь у жіночому забігу. Є багато, напевно, я думаю, що буде вже більше 20-25 учасниць. За кордоном цього року нас приїдуть тільки з Румунії. Долучитися до Буковинської милі може кожен охочий, прийшовши 27 вересня на Соборну площу міста. Реєстрація учасників триватиме з 9:30 до 11 години. Масовий забіг розпочнеться о 12 годині. Переможців очікуватимуть різноманітні цінні спортивні призи. Петро Гайдащук, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Наразі це було останнє повідомлення від журналістів чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом «Чернівці». На все добре!